Лариса Середа прийшла до Центральної Запорізької бібліотеки для дорослих із подругою. Каже, зацікавив майстер-клас зі створення різдвяної листівки. Витвори – власноруч хобі дівчини, а бібліотека – місце для нових знайомств та натхнення. Це найкраще місце зараз для релаксу після довгих таких робочих днів, після проблем якихось домашніх. В бібліотеку прийти, взяти книжку, почитати. Марію на цей захід запросила подруга. Жінка розповідає, зі старшою дитиною роблять новорічні листівки і відправляють їх друзям та родичам поштою. Ми запаковуємо в конверти. Ми запаковуємо у конверти, ми клеїмо марки, несемо на пошту і це все відправляємо майже всією Україною. Плюс одна ідея у скарбничку. І я думаю, що ми будемо практикувати саме такий варіант. Це можливість поринути у творчість, це певна психотерапія, арт-терапія. І, звичайно, такі моменти наповнюють ресурсом нас. В мене двоє дітей, і я принесу листівку їм. На графічних роботах Тетяни Колесникової – ламані хрести, розетки та кула. Це символи світла та сонця для наших предків, каже художниця. У бібліотеці представлені 4 її картини із серії «Енергія» та графічні роботи «Ясне сонечко». Поруч – колекція новорічних та різдвяних листівок початку ХХ століття, показує директорка міської публічної бібліотечної системи Запоріжжя Ірина Лень. Вони є і європейські, різних країн Європи, це і Чехія, і Німеччина, це царська Росія. Треба сказати, що цікаво тим, що Дід Мороз на цих листівках без Снігурочки, без цього персонажа, до якого звикли наші діти. Сьогодні ми розпочали цілу низку новорічних свят. Вчора свята Андрія, за ними йдуть Миколаївські святки. І цілий місяць будуть тривати в наших бібліотеках Запоріжжя різдвяні і новорічні заходи. Також відвідувачі побачили фаєр-шоу від театру «Вогню Магай» та спробували гарячий шоколад і глінтвейн від запорізького шеф-кухаря та ресторатора В'ячеслава Карпенка, який розповів про страви до новорічного столу. Це, скажімо так, основа. У нас в Україні це олів'є, оселедець під шубою та щось печене у духовці. Зараз я бачу, найчастіше люди пробують нові салати, нові страви. Можна робити не холодець, а заливне з риби, телятини, заливний язик. Подальші заходи анонсуватимуть на сторінці бібліотек у соціальній мережі Facebook, розповіла Ірина Лень. Вхід до закладів із дотриманням вимог червоної карантинної зони. Олена Черкун, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.